Вслід за подорожчанням електроенергії на мукачівців може чекати і зле ціни на воду. В Мукачівводоканалі запевняють, тримали збиткову вартість до останнього. І тільки наполегливі рекомендації національного регулятора примусили піти на такі не надто популярні кроки. В цьому році нам надійшло вже два листа, що на вимогу національної комісії ми маємо подати обґрунтовані тарифи відповідно до вартості електроенергії. Тому Мукачівський водоканал дійсно підготував такі документи, надав їх на розгляд. Значить, зараз НКРЕ розглядає наші тарифи, які ми подали їм, але затвердженням їх все-таки буде займатися наша місцева рада. Тривалий час бідкається новий очільник водоканалу. Комунальне підприємство не могло виборсатися з кредиторських зобов'язань та боргів перед своїми робітниками. І проблема знову ж таки в низьких тарифах на постачання та водовідведення. От в Ужгороді вартість кубометра знову підскочила, а в Мукачеві не наважувалися йти на подібне. Втім, і тут не могли витримати удар підвищеного електротарифу, від якого на 75% і залежить вартість води. На водопостачання та водовідведення зараз в Мукачеві встановлено 7,43. Цей тариф розроблений ще у 2011 році і скоригований у 2012 році. У 2011 році вартість електроенергії складала 60 копійок. На даний час вартість електроенергії для водоканалу Мукачівського становить 2 гривні 18 копійок з ПДВ. Тобто різниця, як ви відчуваєте, в 4 рази більше. Однак, якщо послухати постачальників електроенергії, то Мукачівводоканал входить до списку злісних боржників. Виявляється, навіть по старим тарифам підприємство не було спроможне платити вчасно. Зараз же накопичився 3-мільйонний борг. Нашій компанії приходиться розраховуватися попередньо з Держенергоринком. І тому виведення оборотних коштів, неприйняття таких рішень по розрахунку може призвести до наших нерозрахунків, а як наслідок і до можливих віолових відключень. На початку це будуть відключені їхні підсобні майстерські, їхні офісні приміщення для того, щоб активізувати взаєморозрахунки. Загалом абонплата неспроможна перекрити навіть видатки на електроенергію, скаржиться директор пані Наталія. Підприємство збиткове, тому можливості реанімувати мережу немає. Ми збираємо, образно говоря, 2 мільйони гривень в місяць. Вартість електроенергії, яку споживає водоканал, 1 900 000. Тобто ми фізично не можемо платити, бо є ще фактор заробітної плати. Тобто цього 2 мільйонів, які надходження йдуть від людей, я закриваю людям заробітну плату, то виходить 1 200 000. Так? 300 тисяч у мене з цих 2 мільйонів іде, це є пільги і субсидії, які прямиком йдуть на енергосеть. Тобто вже ми маємо 1,5 мільйона. Я вже вільних коштів залишаюсь, у мене є 500 тисяч. Електроенергія, така, яка не входить на скважини, тобто реактивна, 100 тисяч. Бензин, який дорожає, тобто в районі 100 тисяч. Плюс ці всі запчасті, плюс техніка, яка старша вас однозначно, десь мого віку. Тобто кожний день у мене ламаються трактора, у мене треба мені, розумієте, і плюс ці всі труби, то все мені треба закуповувати. Тобто у мене на якісь капітальні вкладення йде там, ну, при теперішніх цінах, ну, 200 тисяч – то копійки. Додаємо до цього і інші супутні видатки, і одразу стає зрозуміло, чому місто постійно рятує комунальне підприємство від банкрутства. А сюрпризи з проривами та аваріями на трубопроводі доливають масла у вогонь. Робота проводиться, бо ви бачите, що да, воно дійсно прориває, і ми дійсно їх постійно устраняємо. Однак, якщо поглянути глибше, стає зрозумілим, що скільки б не виділяли коштів зі скарбниці, водоканал поглине їх всі, залишаючись при цьому морально старим та технічно розбитим підприємством. Навіть понад 40 мільйонів гривень, які планують виділити для потреб ММКП, будуть краплею в морі, яка заледве перекриє всі борги. А для модернізації залишаться хіба що символічні крихти, які, як то кажуть, ні туди, ні сюди.